Всім привіт, дружбани! На попередньому з вами занятті ми ознайомилися з різницею між блочними та лінійними елементами в CSS. Але я забув задати одну дуже важливу річ, і я хотів би надолужити втрачене. Справа в тому, що крім властивостей display block і display inline, є також дуже важлива властивість display inline block, яка являє собою щось між ними обома, щось посередині, так? Щось спільне з display inline і щось спільне з display block. Ну, власне, від назви inline block, так? Давайте розберемось, наприклад, що собою являє display inline block. Давайте в нас є, наприклад, оцей div class parent. Створимо таку саму копію його. Лише дамо інший клас. І в CSS пропишемо таку штуку. Повертаємось, і як бачите, дуже велика різниця. Давайте інспектнемо, подивимось, що тут відбувається. У нас є перший div з класом parent, в якого є 5 параграфів, які за дефолтом є блочними, як ви бачите, йдуть в окремих рядках, так? Натомість, якщо ми задамо, ну, в інших випадках параграфам display inline block, основна різниця від блочних буде полягати в тому, що вони всі, ну, лягають в один рядок, так? Вони йдуть в одному рядку, як, так само, як інлайнові елементи. Це те, що в них спільне з інлайновими елементами, вони теж йдуть в один рядок. Маю на увазі елементи з властивістю display inline block, так? Це їхня спільність. Натомість відмінність від інлайнових елементів в тому, що ми можемо задавати їм ну, висоти, так, різні величини. Як бачимо, в нас змінився розмір цих параграфів, так? Ми бачимо 100 пікселів ширини, 100 пікселів висоти. Ми можемо змінювати їхні величини. Це величезна різниця від інлайнових, тобто лінійних елементів. Лінійним елементам ми не можемо задавати висоту чи ширину. Натомість блочним та інлайн-блочним, лінійно-блочним елементам ми можемо задавати ці властивості. Також важлива особливість їхня полягає в тому, що ми можемо задавати їм мерджини зі всіх боків. Не лише бокові, як лінійним елементом, а й верхні та нижні. Тобто ми можемо прописати тут margin left 100 пікселів, right 100 пікселів. Так, бачимо. Ну, я так прописав великий, щоб ви бачили відразу різницю візуально. І так само. Як бачите, повністю є мерджини зі всіх боків, так? Це те, що було в є в блочних елементів, але це те, чого не було в лінійних. Тобто тут так само спільність з блочними елементами в display inline блочних полягає в тому, що ми можемо також прописувати їм властивість мерджин з усіх боків, тобто зліва, справа, зверху і знизу, так? А це, власне, наразі все, що я хотів вам сказати про inline-блочні елементи, ну, про їхні відмінності та спільності з display inline та display block. Важливо розуміти, що, ну, як ви бачите, відповідно, ми можемо використовувати display inline для того, щоб розташовувати елементи в один ряд, коли нам це потрібно буде, так? Ну, на майбутнє важливо знати. Хоча є й інші способи, про них ми поговоримо детальніше згодом, але варто знати так само, що один зі способів розташувати блочні елементи в один рядок – це задати їм display inline блок. Ось таким простим способом це робиться. Так, і також дуже важлива ще одна властивість, точніше значення властивості display – це none. Давайте я вам її покажу відразу. Я клоную елемент з тими самими параграфами, тільки даємо інший клас. Дивіться, до того, поки я не прописав стилі, ми бачимо, він розташовується тут у нас знизу, цей блок з 5 параграфами. Якщо ж я пропишу йому тут display none, не знаю, здогадуєтесь ви чи ні, але він просто зникне. Його тут більше немає. Хоча це не той.
Так, тут я приберу. От він. Бачите, він нас тут, він нібито і відображається в елементах, в прищільні, ну, в DevToolsах, так? Але його візуально немає на картинці ніде. Тобто є верхній, є два верхні елементи parent, але немає цього нижнього. Чому? Тому що ми прописали йому display none. Display none означає не показувати цей елемент. Його не повинно бути видно на екрані. В цьому його і особливість. Це важливо розуміти. Дуже часто, насправді, ми будемо таким чином маніпулювати елементами. Там, наприклад, на якомусь розширенні екрану у нас елемент повинен перебувати, знаходитись на сторінці, а там на меншому, коли буде вже розширення мобілок, ми будемо його прибирати. Це такі будуть лайфхаки, які ми будемо використовувати для, ну, для того, щоб гарно наш сайт відображався на всіх можливих девайсах. А тому запам'ятайте, будь ласка, є у нас таке ще значення властивості дисплей як none і inline block. Користуючись нагодою, я хочу також звернути вашу увагу на одну дуже важливу деталь. Це те, що вас 100% також будуть запитувати на співбесіді. Дивіться, у нас є оцей дисплей none, який приховує елемент від нашого чудового ока. Так, ми його тут не бачимо. А є ще інша можливість в CSS приховати елемент за допомогою властивості visibility hidden. Дивіться, яким чином це робиться. Тобто, якщо ми пропишемо тут не display none, а... Ой. Так, вибачайте. Visibility hidden. Оновимо. І, як бачите, в нас немає так само, ну, на екрані візуально не відображається елемент. Проте, дуже важлива різниця, він все одно зберігає своє місце на сторінці. Так, якщо ми навіть не ведемо на нього тут, видно, що він тут зберігається. Яким чином можна це продемонструвати? І давайте додамо ще один останній, обіцяю, клонований елемент. Забираємо його клас взагалі. Дивіться, при visibility hidden зберігається місце за тим елементом, який має власне цю властивість, який прихований від нашого ока. Натомість наступний елемент йде за ним, тобто зберігається місце, так? Але якщо ми задамо в CSS не visibility hidden, а ну, повернемо до попереднього стану. Дисплейна, дивіться, яка різниця. Та-дам, бачите, цей останній елемент прям налізає на наш parent 3, якого фактично тут немає, він не відображається. До речі, якщо у вас якісь запитання, чому цей верхній елемент такий високий, можливо, коли виникло запитання. Тому що, пам'ятаєте, ми задали параграфом 100 пікселів. Якщо ми приберемо це правило, він стане таким самим, як і інші. Тим не менше, бачите, в нас є останній елемент, який налізає на оцей елемент, тому що в нього display none, якщо б було visibility hidden. За ним зберігається місце. Так? Це дуже важлива різниця між display none та visibility hidden. Запам'ятайте це, будь ласка, якщо потрібно, запишіть, тому що це так само одне з типових питань на співбесід з CSS. 100% вас про це будуть питати. Ну, повірте мені на слово. Різниця між visibility hidden та display none. Так? Як би там не було, наша основна тема сьогоднішнього заняття – це display inline та display none. Ми розібралися, в чому їхня особливість та відмінність від інших значень властивості display, які ми вже проходили на попередніх заняттях, а саме блок та inline. Тож на цьому будемо завершувати сьогоднішнє заняття. Якщо у вас залишилось які-небудь запитання або незрозумілі моменти, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім на всі ваші запитання, скарги, пропозиції і так далі. Тому гарного вам настрою і побачимось та почуємось в наступних відео. Па-па!